Він мало не попрощався з життям, коли врятував чуже. А вона вчиться жити без кінцівок. Далі дві різні історії військових. 32-річний Олексій та 25-річна Анастасія пройшли бої в найгарячіших точках фронту. Втратили здоров'я, але не віру в перемогу. Олексій трохи ніяковіє перед камерами, але не перед ворогом. Чоловік з перших днів Великої війни добровольцем пішов на фронт. На Донбас зразу Бахмут, Зайцево, Клинове. Воював. Зразу був у розвідці, потім багато тим займався. А ще хлопець займався евакуацією бійців з нуля. На його рахунку сотні врятованих побратимів. Одна з таких місій мало не стала для нього фатальною, коли вісь поранених бійців потрапив під обстріл. Олексій зізнається, все сталося раптово. Мало що пам'ятає з того моменту. Лікарі ж кажуть, пацієнта доставили до лікарні у вкрай важкому стані. В сопорі в нього, на жаль, були відламки і в печінці, і відірвана селезінка. Йому зробили важку операцію, але він не тільки вижив, в реанімації дві неділі лікарі чистили його кишківник, щоб не було великого зараження, щоб він змог швидше видужати, а потім вже перевели в відділення травматології, де зробили унікальну операцію. Лікарі Дніпра намагалися врятувати Олексієві ногу. Операція тривала більше 5 годин. Кістки складали як конструктор. Йому було виконано 3 оперативні втручання одномоментно. Це ступня роздроблена, її оперували. Потім прооперували гомілку, багатоламковий, 4-фрагментарний перелом. І після цього одразу прооперували стегно. Це малоінвазивні оперативні втручання, коли ми не робимо великих розрізів. Ну, на стегні там 2 розрізи по 5 сантиметрів десь, і на гомілки теж. Ця операція виконується під рентгенівським апаратом, під сідугою. І вона дозволяє, якби не тяжка травма ступні, ми би його заставили на 3-ю добу ходити. Медики мають обнадійливі прогнози, кажуть, Олексій вже пройшов найскладніші етапи. Це можеш обняти мене? Окей. Молодець. Це скільки пройшло після операції? Це днів 5 днів. Всі поранені в живіт. Всі поранені в живіт. Якщо Другу світову війну 90% поранених в живіт закінчувалось, на жаль, смертю. Зараз у нас цей показник, коли йде перитоніт, 40-50%. Тут унікальний случай. Олексій. Не живий будемо, не помрем. Із тяжким пораненням ніг до Дніпра евакуювали і 25-річну Анастасію. Дівчина просить не показувати її обличчя. Розповідає, поранення від ворожої міни отримала на запорізькому напрямку. З поля бою до еваку побратими несли її на ношах. Через тяжке поранення ліву ногу фахівцям довелося ампутувати. Ми відправили перший стопун, де надали першу медичну допомогу. Звідти ми мене вже відправили на Запоріжжя, а з Запоріжжя вже сюди. Уж часу поранення минуло лише кілька днів, та дівчина вже намагається посміхатися. Хоча біль та запаморочення ще дуже дошкуляють. І каже, що взяла до рук зброю, не жалкує. Так само, як Олексій хоче до рідних. У мене є дитина, мій батько був на війні. Тобто це вже починається так. Ну, для мене це була мотивація. Я хочу жити в вільній країні, і щоб моя дитина не мала переживати того, що переживаємо ми. Мирно нема. Та додому до сина. Давно бачили? По телефону. Щупав давно. Ну, нічого. Все воно терпімо. Ми тут раді них. З Дніпра з вірою в перемогу Олена Мандалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.